Головна проблема нашого регіону, окрім війни, це водопостачання. Всім відомі складнощі через руйнування дамби Карлівського водосховища, що мобілізувала зусилля по забезпеченню людей в містах нашого регіону централізованим водопостачанням. Запуск альтернативного джерела постачання рідини, що вже котрий день використовується, від комунальників потребував великої кількості підготовчих робіт. От шахтної води на сьогоднішній день у нас 4 підготовчі йдуть роботи по переподключенню 4 підключень наших. Це 3 мікрорайони, це Світловий, Молодіжний, Восточний. На сьогодні уложено порядка 18 погонних метрів. От, проводяться зараз сварочні роботи для установки водомірних узлів, учета. Ігор Лапшинський каже, що за травень в рамках підготовки марноградських мереж до прийому води з альтернативного джерела було замінено 550 метрів водопровідних мереж, 18 метрів каналізаційних, проведено ревізію насосного обладнання. Окремі роботи виконуються у селищі Новатор, де укладають 600 метрів нового трубопроводу. Проходять пусконаладочні роботи, що стосується по шахті, тестування йде, об'єми. Считаем по наполнению резервуаров и дальше будем обсчитывать, сколько же на городам необходим объем воды. Дальше будет принято решение. Поки немає чіткої відповіді, скільки можна буде брати води для більш-менш сталого водозабезпечення двох громад. Спеціалісти визнають, що тієї води, що йде по трубах, сьогодні мало. На сьогодні у нас в город йде всього 200 кубов в час. Я розумію, що води не вистачає всім, тому по можливості є давлення, ми качаємо. Марноградський міськводоканал, окрім цих робіт і виконання поточних ремонтів, буде займатися і лагодженням колектора. Почнуть з центру. Нагадаю, що в травні колектор провалився в 3 місцях. Військова адміністрація закупила необхідні матеріали для його ремонту. Нами було прийнято рішення за бюджетні кошти купити труби, надати допомогу водоканалу з дизельного палива, і вони своїми силами зроблять ці ремонтні роботи. Тут буде замінено 110 метрів. Ще частину колектора замінять і в мікрорайоні Світлий. У рамках програм, що можуть фінансуватися обласними коштами, роботи з капітального ремонту не тільки колектора, але й марноградських очисних споруд. Про терміни поки не кажуть.